мене. Що в карманах є? Я зрозумів, що 189 частина 4, вимагання вчинення військовий час. Це ви самі придумали вже. У Бердичеві поліцейські затримали двох підозрюваних у вимаганні грошей. Затримання відбулось 9 листопада на одній з вулиць міста. Двох молодиків поліцейські викрили відразу після отримання ними 7 тисяч гривень, нібито боргу від місцевого жителя. Насправді жодних фінансових зобов'язань між ними не існувало, а гроші затримані вимагали, погрожуючи потерпілому фізичним насиллям. Наразі обоє під вартою. Викриття злочинної діяльності провели детективи Головного управління Нацполіції області спільно з оперативниками управління стратегічних розслідувань ДСР НБУ під процесуальним керівництвом обласної прокуратури. Затримання відбувалися за участі спецпризначенців КОРДУ ГУНП Житомирщини. Під час досудового розслідування встановлено, що двоє жителів Бердичева, раніше судимі за майнові злочини, об'єднали свої дії для досягнення корисливої мети. Вони почали вимагати гроші від третього містянина, раніше їм знайомого, мотивуючи наявністю у нього боргу. Упродовж місяця чоловіка перестрічали кілька разів на вулиці, то поблизу місця проживання, то біля магазину, тощо, і щоразу погрожували фізичним насиллям над ним, якщо він не заплатить за свій спокій. Відтак, 9 листопада потерпілий був змушений передати 7 тисяч гривень неіснуючого насправді в нього боргу. Відразу потім поліцейські затримали вимагачів, а гроші вилучили.